нас новини. У студії для вас працює Ірина Хоходра. Вітаю сьогодні у випуску. Плюс 30 нових випадків інфікування COVID-19 зареєстрували на Вінниччині за останню добу. 22 корови із 80 залишилися в череді села Журава на Вінниччині, що стало причиною. Пробне ЗНО онлайн, чи усім вдалося його пройти, розкажемо. В області за добу на коронавірус захворіло 30 людей, підозр було 407. Яка ситуація по районах, можете побачити на цій карті. Всього від початку пандемії коронавірус виявлено у 1423 випадках, із них 862 людини одужали, 23 померли. За вихідні маємо 3 летальних випадки. На тепер хворіє 538 жителів області. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. І ще на 656 зросло число хворих на коронавірус за минулу добу в Україні, і це на 8 більше, ніж днем раніше. Скільки людей і де нині хворіють, можете подивитися на цій карті. Найбільше хворих у Чернівецькій області і Києві – майже по 4 тисячі, майже 3 тисячі на Львівщині. Загалом від початку пандемії маємо майже 32 тисячі випадків захворювання, більше як 14 тисяч людей одужали і 901 померла. Через ситуацію з коронавірусом пробне ЗНО з української мови і літератури випускники проходили вдома. В області на нього зареєструвалося майже 9,5 тисяч школярів. Про це Суспільному розповіла заступниця регіонального центру оцінювання якості знань Людмила Марцева. Для цього об 11 потрібно було зайти на свою інформаційну сторінку і завантажити тестовий зошит і бланк відповідей. Однак система запрацювала не одразу, каже випускниця Вінницької школи номер 1 Богдана Лановенко. Зайти на сайт їй вдалося лише після 12-ї. Мені не одразу вдалося завантажити матеріали з пробного ЗНО з української мови та літератури, проте через годину мені це вдалося. Пандемія та карантин підсилює наші хвилювання. Навчатись дистанційно ще більше створює стрес та сумніви щодо іспитів. Але сподіваємось, в майбутньому все буде добре і усі ми успішно складемо ЗНО. За словами Людмили Марцевої, проблема з сайтом, яка виникла сьогодні, не завадить абітурієнтам пройти тестування, адже скачати завдання можна до 18.00 19 червня. 17 червня пробне ЗНО можна буде пройти з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов – англійської, іспанської, німецької і французької, каже Марцева. Продовжуємо випуск. На 6% від початку року зменшилося поголів'я великої рогатої худоби на Вінниччині. Це дані обласного департаменту агропромислового розвитку, екології і природних ресурсів. У селі Журава Липовецького району з 80 корів у череді залишилося 22. Усе, кажуть селяни, через низьку вартість молока – 4 гривні 50 копійок за літр від особистих домогосподарств і 8 гривень 50 копійок від фермерських. Чому так відбувається і чи можна зарадити в цій ситуації, наша Ольга Орел розкаже. Що, Манька, добреньке? Ти полюбляєш товч? О, ти хитра в мене. Надія Кричківська корів тримає більше 40 років. Першу, розповідає, на весілля подарувала свекруха. З того часу без корів не було ніколи. Навіть 5 одночасно тримали. Сьогодні залишилося двоє – Маня і Квасуля. Цьогоріч, каже, якщо не вийде заготовити вдосталь кормів, одну продадуть. Зараз молоко здають по 4,50 за літр. Як цій людині вижити в таких умовах? В магазині літра скільки? 25 гривень. А за 4,50 довідавала – це сльози. Лучше його в рештак виляти. От мусю віддати. У Тетяни Баранівської нині хліб порожній. Жінка також тримала корів більше 40 років. Тепер відмовилась. Така ж ситуація чинив половини домогосподарств села Журава. Була череда? 80 корів. А зараз у нас на село? Ну, може, є 22-23, і то вже люди тут збувати. А це вже село Пирогів Тиврівського району. Тут, за словами місцевого фермера Геннадія Муравля, у приватних домогосподарствах було більше сотні корів. Залишились лише у нього. У його череді 60 корів. Доять апаратами, одразу й охолоджують. Таке молоко приймають по 8,50 за літр. Відняти ПДВ, відняти заробітну плату, відняти безпеку молока, аналіз, яка це кошти в місяць від 4 до 6 тисяч. Відняти, як не дай Боже,
якась корова захворіла, то виходить ще менше, ніж 4,50. Аби утримання корів не було збитковим, кожна має давати не менш ніж 25 літрів молока на добу. Крім того, необхідно вкластись в обладнання, приміщення і племінне поголів'я, каже Геннадій Муравель. Наразі він облаштовує новий комплекс. Тут допомога держави склала 20%. На 85 поголів'я корів розраховано стіло. Ну і відведення автоматичне, буде молокозалежі європейського зразка, молоко буде екстра-класу. Тут власних коштів десь 80-20% – це кошти Державного фонду підтримки фермерських господарств. Наразі, за словами Миколи Заїки, начальника управління з розвитку тваринництва профільного департаменту, сьогодні Вінниччина – лідер у галузі тваринництва. Крім того, в області понад 15 молокопереробних підприємств, які приймають молоко із сусідніх областей. 68% здають приватні домогосподарства, 32% – фермерські. З кожним роком, каже Микола Заїка, поголів'я зменшується. Щодо поголів'я корів, то на Вінниччині її нараховувалось 126,8 тисяч голів. Це по всіх категоріях, на жаль, на 6% менше. В сільськогосподарських підприємствах утримується 30 тисяч голів корів. Це також, на жаль, на 4% менше до минулого року. Утримання однієї-двох корів, за розрахунками Вітчизняного інституту економіки, себе не окуповує. Про прибутки можна говорити від 5 до 25 корів, каже фахівець Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Олена Альшанова. Приватним домогосподарствам радить об'єднуватись в кооперативи. Є два інструменти державної підтримки, які кооперативам дають можливість придбати це обладнання, і на 70% держава компенсує вартість обладнання, яке стосується щодо збирання молока, щодо охолодження молока, щодо його первинної переробки і обробки. Для фермерів наразі діє інша програма – кредитування на техніку та по 5 тисяч на тварину щороку. Це означає, що я, будучи фермером, утримуючи, до прикладу, 50 корів, зможу разово отримати від держави 250 тисяч гривень, да, і спрямувати їх туди, куди мені це потрібно. Можливо отримати компенсацію в вигляді 25% від вартості придбаної техніки і обладнання сільськогосподарської вітчизняного виробництва. Іншої підтримки хоче фермер Геннадій Муравель. Довгострокове кредитування дотувати не голову отримання корів, а літру зданого молока, 3 гривні на літру зданого молока. Для малих фермерських господарств, в кого там до 300 гектар землі, мається на увазі малі фермерські господарства, щоб цю спецрежим ПДВ повернули, тобто зменшили ставку ПДВ до нуля. Суспільне намагалося зв'язатися із переробниками молокопродукції на Вінниччині, аби запитати, чому така низька ціна на молоко. Жоден на камеру коментувати ситуацію не погодився. Сказали лише, яке молоко, така і ціна. Створені у громадах кооперативи могли б виправити ситуацію, аби люди самі збирали і контролювали якість та жирність молока і здавали його охолодженим. У Жураві ж наразі налаштовані продавати корів. Можливо, будуть вже тримати на 5, на 6 сімей одну корову для себе сугубо. І сьогоднішній день вже це утримання, як на мене, воно вже своє вижило. Його вже не буде так. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. До 8 років в'язниці загрожує двом чоловікам за пограбування пенсіонера на Вінниччині. Зараз підозрювані в ізоляторі тимчасового тримання, розповів Суспільному заступник начальника управління карного розшуку поліції області Олександр Мамлига. Як з'ясувалося, обидва з Одеси. У суботу, 13 червня, 86-річному жителю села Стратиївка Чечерницького району ті запропонували купити електроінструмент. Пенсіонер погодився і пішов за грошима. У цей час один з чоловіків відштовхнув його і забрав заощадження – це 55 тисяч гривень. Затримали їх на Одещині, каже Мамлига. Речові докази під час огляду автомобіля, на якому вони пересувалися, були вилучені. Зазначених особ було затримано в процесуальному порядку. В даний час дані особи перевіряються на причетність до вчинення аналогічних злочинів. Тактику ведення бою, навички керування спецтехнікою відпрацьовують прикордонники на базі головного центру Воршанці, що на Черкащині. Серед військових, які з'їхалися на навчання, є вінничани. Зі слів викладача з вогневої підготовки Віталія Гриба, практичні заняття наближені до реальних ситуацій, які можуть трапитися на державному кордоні. Деталі в матеріалі наших черкаських колег. До бою! Доки одна команда військових опановує ведення вогню із зенітної установки, інша вчиться влучати в ціль зручного протитанкового гранатомету.
У нас ціль, умовно кажучи, 101 ціль – це танк в окопі. Дальність до цілі на даний момент складає 1200 метрів, відпрацювання по цілі двома пострілами. Дмитро Волосівець на двотижневі навчання приїхав із Сум. На державному кордоні служить понад рік. Розповідає, з такою зброєю працює вперше. Виставити на ціль – це дуже тяжко. Спека дуже відволікає, жарко пече. Результатом я задоволений. Дуже ціль влучив на 100%. Додає, не хотів би, аби здобуті навички довелося застосовувати під час служби, але готовим варто бути до усього. Бувають різні ситуації, але я думаю, що кожен повинен вміти, хто стоїть на такій посаді. Упродовж 11 років вогневу підготовку викладає Віталій Гриб. Розповідає, кожна команда має працювати як один механізм, тоді результат буде відповідний. Розрахунок даного озброєння складає 4 чоловіки, командир розрахунку, навідник, заряджаючий і підносчик. Кожен із номерів розрахунку має чітко знати свої обов'язки, але бути також взаємозаміняємими. Нічого не буває гладко, але військовослужбовці стараються, здобувають навики, вони намагаються сприймати той матеріал, який надаємо їм. На іншій ділянці полігону тривають навчання водіїв спецтехніки. За кермом бронетранспортера зараз військовослужбовець із Вінницької області Станіслав Картук. Говорить, тут все не як в автівці. Потрібно відчувати габарити її і навчитись контролювати всі датчики, прибори, які відповідають конкретно за свої назначення. Найскладніше – це долати перешкоди та входити в повороти. Кожен військовий з групи має скласти водіння за певним маршрутом, розповідає викладач Олександр Гуцаленко. Інструктори звертають увагу на кожну деталь. Потрібно, щоб водій був уважним і контролював усі прибори, так як панель приборів дуже досить немаленька, потрібно контролювати кожен процес, який відбувається в машині. Він повинен бути емоційно стійким для того, щоб керувати своїми вчинками і діями. Зі слів Олександра Гуцеленка, через тиждень завершаться навчання і військові знову відправляться на службу. До Рошанця ж прибудуть їхні колеги з інших прикордонних загонів. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Переважно сидять у вольєрі або ж ховаються в затінок. Родина білих ланей обживається в Подільському зоопарку. До Вінниці їх у суботу привезли з Одеського зоопарку. Обміняли на благородних оленів, каже директор Вінницького звіринця Євген Ткачик. Як почуваються гості з півдня на Вінниччині, Юлія Вознюк розповість. Родину білих ланей у Подільському зоопарку поселили у вольєрі по сусідству з верблюдами та ламами. До Вінниці їх привезли цими вихідними. Нині ті звикають до нової домівки, каже доглядальник за тваринами Валерій Патик. Дуже полохливі, і якщо їх лякати, вони розбігаються, не бачачи, куди бігти, і можуть звернути собі шию. Рук ще не йдуть, там є кормушка, біля кормушки, тому що верблюди вищі, вони головою достають, то ми кидаємо там під кормушку і вони знаходять собі. Додає, у харчуванні тварини невибагливі. Готують їх двічі на день, у раціоні сіно, комбікорм та буряки. То, що є в природі, все вони будуть їсти. Всю траву, сіно, товч, пшениця перемелена чи овес перемелений. Відвідувачів біля вольєра з ланями небагато, бо ті переважно ховаються у затінок. Вінничанка Валентина Кучерук до зоопарку привезла двох дітей. Каже, нових мешканців звіринця помітила не одразу. Дивіться, хвостик маленький. Ходимо частенько в цей зоопарк, але це бачимо вперше. Дуже гарна біла лань. Дитині сподобалося і нам подобається. За словами директора звіринця, білих ланей у Подільському зоопарку ще не було. Везли самця та самку з Одеси вночі в різних клітках. Це родина оленячих, ізюминка, тому що кольорове забарвлення, білий колір, всім інтересний. А роги в них плоскі. У нас є лань європейська, звичайна, коричнева, але ми хочемо в будущому розмістити їх поруч у двох різних вольєрах, щоб наші відвідувачі бачили різновидність тварин. Ткачик додає, адаптація тварин триватиме до місяця. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це все на сьогодні. Гарного робочого тижня і до зустрічі в ефірі.